Коли небезпечні захворювання виходять на першу чергу, тому якщо ми кажемо про холеру, так для того, щоб людина заразилася, потрібно від 10 до 100 мільярдів збудників. Це достатньо велика кількість. Тому всі знають, що холера – це дійсно дуже небезпечне захворювання в тому випадку, коли людина споживає забруднену воду. Споживає забруднену воду. Або йде дуже сильне, потужне обруднення харчових продуктів, які людина там миє і просто залишає. Про холеру нам треба теж не забувати, що саме холерний вібріон, він дуже нестійкий. Він на прямих сонячних променях гине достатньо швидко. Тому якщо навіть помиті овочі залишаються на прямому сонці, то воно не так довго і буквально там протягом декількох годин воно все буде знезаражене. Тому ми розуміємо, що холера дійсно може мати небезпеку. Але як вже і Міністерство охорони здоров'я про це вони говорили, що це, скоріше за все, будуть поодинокі, спорадичні випадки. І служба охорони здоров'я вже готова для цього. Є спеціальні лікарні, медичні заклади, які вже готові надавати таку допомогу.